Окремо хотів би сказати про долю вашого інституту. Уряд прийме рішення про те, щоб ваш інститут виділити як окрему юридичну особу, щоб ви були самостійним інститутом, щоб над вами не було надбудови у вигляді Державного університету телекомунікацій, і ви безпосередньо підпорядковувались Міністерству оборони і кували кадри для українських Збройних сил. Таке саме рішення приймається урядом по Житомирському інституту. Це дасть можливість ті гроші, шановні курсанти, які отримує інститут з державного бюджету, і ті кошти, які отримує інститут від перекваліфікації, від додаткового навчання. Мене командувач інституту проінформував, що це майже 19 мільйонів гривень. Не віддавати дяді, а розподіляти безпосередньо в інституті, формувати вашу матеріально-технічну базу і робити все, щоб інститут випускав фахові і потужні кадри, ким ви є.